мене на порядку денному в глобальному масштабі існують три проблеми. Перша – це АТО і все, що пов'язано з АТО. Друга – це енергоефективність. І третя – це все, що стосується продовольчих регіональних запасів. Тобто, виходячи з цього, я думаю, що наші наради будуть відбуватися досить часто, і поки ми не напрацюємо системні, якісні рішення, я думаю, що ми не маємо права вступати у осінньо-зимовий період. За цей час відбулися дві досить такі значущі форс-мажорні події, на яких ми, облдержадміністрація і інші підприємства, установи, організації, досить ефективно і якісно відреагували. Це тоді, коли відключили електропостачання від водоканалу, фактично, частково паралізували роботу водоканалу. Значить, я мав одразу зустріч із керівником енергоринку. Ми частково владнали це питання, але знову ж таки, ніяких особливих доручень, значить, за підписами керівників не поступало. Це те, що вдалося домовитися, скажімо так, на загальних якихось умовах. Інше питання – це про те, що ви, значить, знаєте, це те, що я мав зустріч з заступником міністра Діденко. Ми говорили щодо відключення трьох соціально важливих об'єктів області від газопостачання. Знову ж таки, вдалося тимчасово ситуативно врегулювати цю проблему. Але, на жаль, щоб говорити, що це системно і ми вирішили, значить, на довгострокову перспективу це рішення, не можемо. Ну, виходячи з цього, ви знаєте, в області немає таким чином, значить, належних вже проведених системних заходів, які би свідчили про те, що ми готові до осінньо-зимового і опалювального періоду. Тому ми всі будемо тут збиратися і це напрацьовувати. Більше того, представники підприємств, організацій, які займаються енергоефективністю, значить, в тому числі і приватний сектор, зараз бере активну участь у тому, щоб залучати інвестиційні ресурси, єдине, ми маємо стати належними партнерами для того, щоб їм було легко з нами працювати.